Всім дякуємо. Направив дівчата вас сюди. Хто поміг, зібрав. Хто... Дякую велике вам за все, що ви нас не забуваєте. Це жителі доокупованого села дякують волонтерам Поділля за продукти, які збирали хмельничани впродовж тижня. У торбах олія, крупи, консерви, каже водій волонтерського екіпажу Роман. І жінки там плакали, і ну так трохи жутко дивитися, біля 250 чоловік. Всім хватило, ще в других напрямках завозили, повідували. Магазини в тому населеному пункті не працюють. Хліб привозять їм два рази в неділю. Хліб дають безкоштовно на одну людину, одну буханку хліба. У селах поряд з Херсоном розбиті пошти, магазини, мости й будинки людей. Від березня немає електрики і газу. Більше зруйновано, аніж цілілого, каже він. Людей потреба йде. Саме просто цвяхи, ОСБ, ці плити, шифер, пленка, гідробар'єр. Багато домів, що побиті криші. Навіть звичайних таких, як молотка і цвяхів, теж не мав наявності. А це східний напрямок, куди їздив ще один екіпаж волонтерів Поділля. У ньому з гуманітарним вантажем їздила й волонтерка Ярослава Гранат. Дівчина розповідає, їхня волонтерська пошта доправляє адресні посилки військовим на передову, де звичайні пошти не працюють. Був такий випадок, що ми везли посилку військовому, приїхали на те місце, де ми мали йому віддати, і виявилося, що військовий вже загинув. І це просто, ну, це дуже важко. Вже верталася додому, дізналася, що загинули мої друзі, військові, які, з якими я бачилася, приїжджала до них також на схід. І дорога додому була дуже важкою, тому що емоційно дуже важко. Їхали, каже, під звуки обстрілів і вибухів. Та розповідає, з таких поїздок залишаються й приємні враження. Вони, коли ми приїжджаємо, радіють, що це частинка якогось дому. Це дуже трепетно, це дуже приємно. Бачила так багато техніки, яка їхала, що з передової і що туди, просто караванами. І я впевнена, що вже скоро перемога. Цього разу, каже, завезли в один із військових шпиталів генератор, ще два мають везти військовим наступного разу. А ще сертифіковані турнікети, інше медичне обладнання, ліки, їжу, були й спеціальні замовлення. Звернулися до нас військові, яких просто розбили на тому місці, де в них була дислокація, все просто погоріло, всі особисті речі, і був великий запит на термобілизну. Ми поїхали і закрили цей запит. Гроші на допомогу донатять не тільки хмельничани, а й українці та іноземці з-за кордону, і кожна гривня тут не зайва, каже волонтерка. Бувало таке, що копійочки маленькі дітки зібрали в школі, я пам'ятаю, це був такий звичайний кульочок, і там оце по гривні, по дві, напевно, зі своєї копілочки він зібрав. Така допомога дуже важлива. Та просить долучатися до благодійності, адже, каже, нашим захисникам все ще потрібні автомобілі, дрони і тепловізори. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.